Привіт, друзі! Чи закриватиметься кордони? І чи буде локдаун в Україні, і коли він буде, і як це буде виглядати? Далі дивимось у відео. Як я раніше вже відписував всім тим, хто писав мені. Коли буде в Україні локдаун, я відповідав, що він буде після нового року. Ну і що ж, друзі? ця моя правда вона набрала сили, і уже починаючи з 8 січня в Україні будуть посилення відносно карантину. Що саме посилиться? Під забороною буде відвідування закладів освіти будь-якої форми власності. Крім дитячих садочків, робота кафе, барів, ресторанів, крім доставки та роботи на винос, проведення всіх масових розважальних спортивних, соціальних, рекламних та інших заходів, робота торгових центрів, окрім роботи в них суб'єктів господарювання, зазначених у винятках, що дозволяється. Приймання відвідувачів закладами культури і проведення культурних масових заходів, приймання відвідувачів спортивними залами, фітнес-центрами та робота басейнів, робота суб'єктів господарювання у сфері торговельного. І побутового обслуговування населення, окрім винятків, зазначених в частині, що дозволяється, робота непродовольчих ринків. Робота продовольчих ринків буде дозволена з обмеженнями. Ну і що ж, друзі, буде дозволеною? Робота громадського транспорту між міське та між. Народне автоавіа та залізничне сполучення, тобто кордони ні в якому разі не будуть закриті. Торгівля продовольчими товарами, торгівля лікарськими засобами, виробами, медпризначення та Ведпрепаратами, торгівля засобами гігієни, засобами зв'язку та кормами для тварин, технічне обслуговування та ремонт авто, робота АЗС без зон харчування, робота фінансових установ, тобто банків, робота поштових операторів, робота перукарень та салонів краси, і, звичайно, за попереднім записом, робота готелів, зони спільного харчування. В них працюватимуть лише з 6 ранку до одинадцятої. Ранку і спортивні заходи професійних клубів без глядачів. Можливо, друзі, таке бути, що ще до цього всього добавляться візові центри, тобто робота їх може бути тимчасово призупиненою, але можливо вони будуть працювати віддалено, тобто, ви зможете надсилати ваші документи на робочу візу за допомогою пошти. Але на даний момент поки що ніяких змін про це не повідомляється. Хочу ще раз підкреслити, що ці обмеження будуть діяти з 8 січня до 24 січня із правом продовження. Хочу також нагадати, друзі, що на цьому тижні в Польщі будуть нові зміни відносно карантину в Польщі, і тому, щоб не пропустити їх, обов'язково підпишіться на канал. Я обов'язково їх висвітлю як тільки вони з'являться від прем'єр-міністра. Польщі, тому друзі, сподіваюсь, що з однієї сторони для тих, хто хоче їхати до Польщі, це була приємна новина, що кордони не будуть закриті. Також, друзі, ви можете написати завжди в коментарях під цим відео своє запитання, і я при можливості відповім на нього. І також не забувайте писати свої історії відносно того, як ви перебували на території Польщі, як до вас відносився ваш роботодавець, як вам вдалося відбути самоізоляцію і скільки часу вона у вас тривала, і чи вдалося вам її обійти. Ну і інші історії, із вашої практики, які, на вашу думку, можуть допомогти нашим заробітчанам, за що ми будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.